Добрий день, мене звати Анастасія Федоренко. Я викладаю біологію людини, науку, що дійсно не залишить вас байдужими, бо вона стосується вас особисто. Сподіваюсь, ви вже переглянули навчальне відео, присвячене огляду будови та функцій органів травної системи людини. А отже, час для практики. Пропоную вам провести лабораторне дослідження зовнішньої будови зубів за допомогою 3D моделей на онлайн платформі. Під час виконання цієї роботи варто використовувати комп'ютер чи ноутбук, бо, на жаль, програма не пристосована для мобільних додатків. Тож, мета дослідження провести дослідження зовнішньої будови та визначити особливості будови різних типів зубів, наприклад, постійних зубів дорослої людини. Щоб розпочати роботу, завантажте файл конспекту лабораторної роботи. Його можна знайти нижче під відео на нашому сайті. Натисніть на перше посилання та перейдіть на платформу Mosaic Education. Натисніть на зображення ротової порожнини. У вікні, що з'явилось, натисніть на Вхід та авторизуйтесь, якщо ви вже зареєстровані на платформі. Якщо ні, натисніть Створити новий аккаунт. Після реєстрації чи авторизації поверніться назад до посилання у конспекті лабораторної роботи та знов перейдіть за першим посиланням. Знов натисніть на зображення ротової порожнини. У вікні, що з'явилось, оберіть Відкрити 3D. Програма просить вас встановити зовнішній плеєр. Завантажте його за посиланням. Натисніть на файл та оберіть m 3 Viewer». Після встановлення плеєра поверніться на сайт. Знов натисніть на зображення ротової порожнини. У вікні, що з'явилось, оберіть Відкрити 3D та «Дозволити». Почекайте, поки платформа завантажиться. Нарешті можна розпочати нашу роботу. Можна вимкнути звук на платформі, щоб збільшити зосередженість. Роздивіться модель ротової порожнини людини. Знайдіть зуби, зверніть увагу на їх розмір та розташування відносно інших структур ротової порожнини. У нижній частині екрану натисніть на позначку зуби. Аби зупинити обертання зображення, натисніть на стрілочку у верхній половині екрану. Детально роздивіться різні типи зубів. Знайдіть різці, ікла, премоляри, моляри. Зверніть увагу на їх кількість. У лівому коті екрану почергово натисніть на написи ікла, премоляри, моляри. Зараз ми бачимо лише різці. Порахуйте їхню кількість на двох щелепах. Натисніть на літеру А, щоб прибрати підписи. Рухаючи курсором, обертайте зображення та роздивіться будову різців з різних сторін. Пригадайте будову зуба, знайдіть ділянку коронки та кореня. Скільки коренів мають різці? Так, лише один корінь. Зверніть увагу на форму цих зубів. Різці видовжені, плоскі, мають досить гострі краї. Особливості будови відповідають функції. Різці слугують для захоплення та відкушування розрізання їжі. Занотуйте зазначені особливості будови різців до таблиці у матеріалах конспекту лабораторного дослідження. У лівому куті екрану натисніть на напис різці, а потім ікла. Аналогічним чином роздивіться будову цього типу зубів. Порахуйте їх кількість на обох щелепах. Знайдіть ділянку коронки та кореня. Скільки коренів мають ікла? Зверніть увагу на форму цих зубів. Ікла видовжені та конусоподібні, як і різці, мають загострені краї. Ці зуби слугують для розривання їжі. Занотуйте зазначені особливості будови іклів до таблиці. У лівому куті екрану натисніть на напис ікла, а потім прямоляри або малі кутні зуби. Роздивіться будову цього типу зубів. Порахуйте їх кількість на обох щелепах. Знайдіть ділянку коронки та кореня, скільки коренів мають прямоляри. Так, один на нижній щелепі та два на верхній. Чому? Ці зуби більші за площею, тому для кращого закріплення в щелепі кровопостачання та інервації, вони мають два корення. Зверніть увагу на форму малих кутніх зубів. Вони мають досить широку плоску поверхню, що забезпечує роздавлювання, перетирання їжі, а іноді її її роззірвання. Занотуйте спостереження до матеріалів конспекту лабораторного дослідження. У лівому куті екрану натисніть на напис премоляри, а потім моляри або великі кутні зуби. Роздивіться будову цього типу зубів. Порахуйте їх кількість на обох щелепах. Знайдіть ділянку коронки та кореня. Скільки коренів мають моляри верхньої та нижньої щелепи. Зверніть увагу на форму великих кутніх зубів, яку поверхню вони мають. Моляри забезпечують перетирання їжі. Занотуйте спостереження до матеріалів лабораторного дослідження. Зробіть висновки стосовно взаємозв'язку особливостей зовнішньої будови різних типів зубів та функцій, які вони виконують. Ви можете продовжити роботу з платформою, роздивившись і внутрішню будову зуба, натиснувши на напис Поздовжній зріз у нижній частині екрану, або пограти у навчальну гру Розташуйте зуби, що допоможе закріпити матеріал. Сформуйте висновки, доповнивши пропущені слова та словосполучення у матеріалах конспекту. А наше лабораторне дослідження на цьому завершується. Тож підсумуймо! Сьогодні ми провели дослідження зовнішньої будови та визначили особливості будови різних типів зубів, на прикладі постійних зубів дорослої людини. Ми плідно попрацювали сьогодні, тож до нових зустрічей!